понад 1 мільйон людей повірили, що бачать справжнє полювання на привидів у прямому ефірі. Що це було? Провокація, соціальний експеримент чи, можливо, щось більше? Без цього ефіру не було б і усього жанру found footage. У цьому відео ми розберемо, як створили цей ефір, якими методами він змусив мільйони глядачів повірити, які були наслідки від паніки до політичних, медійних змін і чому цей телеефір 90-х став пропуском до сучасного горору і медіаманіпуляцій. Ласкаво прошу до історії, яку BBC назавжди прибрало з ефіру. На початку 90-х не було YouTube, не було смартфонів, не було соцмереж. Те, що показували по телевізору, сприймалось як правда. Якщо на екрані BBC чи Fox, значить це документ. І от 31 жовтня 1992 року у ніч на Геловін в сітці каналу з'являється вільний слот для тематичного шоу. І це буквально шанс. Адже на полиці вже давно лежить сценарій псевдодокументального фільму у реальному часі про полтергейста авторства Стівена Волк. BBC анонсує прямий ефір. Команда журналістів вирушає у звичайний лондонський будинок, де, за словами мешканців, відбувається щось містичне. У студії популярний ведучий Майкл Паркінсон, один із найвідоміших облич британського телебачення. І все виглядає як справжнє журналістське розслідування. Глядачі бачать камери на місці, зв'язок у прямому ефірі. Але ніхто не знає, що це сценарій і що привид на ім'я Пайпс – вигадка. 90-хвилинне телевізійне шоу під назвою Ghost Watch зняли як псевдодокументальний фільм. Бюджет для фільму був величезним. Команді дали близько 900 тисяч фунтів. Шоу було знято подібно до випуску новин. Технології, використані в серіалі Ghost Watch, виділялись своєю новизною. Пікселізація, інфрачервоні камери та інше. В 90-х про них розповідали лише в новинах. Сценарій зосереджувався на історії Памели Ерлі та її доньок Сюзанни та Кім. Фільм був представлений як полювання на привидів у реальному часі зі знімальною групою в будинку, а також ведучим та експертом в студії. Ведучі були відомі телевізійні обличчя, які щотижня з'являлись у новинах та дитячих шоу. Саме тому глядачі навіть не сумнівались, що відбувається справжнє полювання на привида. Розслідування на місці події очолюють Сара Грін та Крейг Чарльз, які на початку вечора перебувають у піднесеному настрої. Загалом події тієї ночі дуже нагадували справу про полтергейста в Енфілді. Камери в будинку Ерлі ловлять дивні шуми, холодні плями повітря та присутність невідомої істоти. Who are you? What's your name? Jesus Christ, now you're joking. Are you dead? Are you in heaven? Одна з дівчат Ерлі каже, що бачить Пайпса, духа чоловіка, який за легендою колись мешкав у цьому будинку. І чим довше триває ефір, тим більше речей іде не так. В студію надходять дзвінки від численних глядачів, які фіксують в прямому ефірі присутність Пайпса. А ближче до фіналу дзвонить незнайомець, який розповідає історію будинку сім'ї Ерлі. Hello, your name is? I don't want to give my name, but I think I have some information for you about the history of the house. Mr. and Mrs. Sellers. Yes, they're on our list of tenants. They lived there in the 60s, I think. Did you know they sublet a room? Being illegal, it wouldn't be on the official records. The lodger was their nephew, Raymond Tunstall. I worked as a social worker when he came out of psychiatric hospital. He had several convictions for molestation, aggravated abuse, abduction of minors. He should never have been let anywhere near any community. He was a very disturbed man, in my opinion. From the time he moved to Fox Hill Drive, he developed paranoid fantasies. He used
to tell me there was a woman on the inside of his body, taking over his thoughts and actions, making him do things he didn't want to do. He started to wear dresses. The delusions got so bad, there was only one way to escape them. He took his own life. That's why I called. When I was sitting here watching the TV, and Tunstall hanged himself. He tied wire around his neck to a lathe and switched it on. Did it where he kept his tools, under the stairs. His aunt and uncle were on holiday. It was 12 days before anybody found him. They heard the cats screaming. He had about a dozen cats. The cats were locked in, of course. And of course, 12 days, they got hungry. They got to work. And on his face. І от фінал. Освітлення починає блимати. Звук зникає. Ведучі панікують, у студії чути крики. Ведучий Майкл Паркінсон безцільно блукає студією. Його мова розпадається, аж поки він не починає співати дитячі пісеньки голосом Пайпса. Round and round the garden, like a teddy bear. Прямий ефір виходить з-під контролю. Світло гасне, екран темніє. Фільм раптово закінчується. Мільйони британців залишаються перед екранами в повній тиші. Багато хто був переконаний, що щойно став свідком реальної надприродної події. Але ось проблема. Номер телефону, який постійно транслювали на екрані. Люди, які могли додзвонитись, отримували записане повідомлення про те, що це не пряма телевізійна трансляція, це драма. Але не всі чули це повідомлення, бо дзвонило так багато людей, що система вийшла з ладу. Те, що мало бути легким псевдодокументальним фільмом, зрештою буквально травмувало націю. Шоу зібрало перед екранами 11 мільйонів глядачів. У перші години після ефіру BBC отримало понад 30 тисяч дзвінків. Люди кричали, що бачать дивні речі у своїх домівках, що телевізор поводиться дивно, що щось прийшло через екран. Діти були налякані настільки, що одна з ведучих, Сара Грін, була вимушена з'явитись на дитячому шоу BBC, щоб запевнити дітей, що з нею все гаразд, і фільм – це вигадка, адже Сара вела на BBC дитяче шоу, а отже налякала своїх потенційних глядачів. Справедливо буде сказати, що не всі з дзвінків були скаргами. Багато хто хвалив динамічний формат фільму, а деякі абоненти намагались повідомити про власний досвід з привидами. Але таблоїди на цьому не закінчили з Ghost Watch. Газети писали про трагічний випадок. 18-річний хлопець, за словами його батьків, скоїв самогубство через 5 днів після трансляції шоу на BBC. Кажуть, що в його власному будинку була несправна система опалення, і він пов'язав стукіт труб з привидом Пайпсом. У своєму цілком зрозумілому гніві батьки хлопця звинуватили у його смерті фільм Ghost Watch. У відповідь BBC вибачилися, визнавши, що якби вони передбачили реакцію аудиторії, то чіткіше б пояснили вигаданий характер фільму. Цікавий факт, що програма починалась з титрів, де був вказаний автор сценарію, але навіть це не навело глядачів на думку про містифікацію. Тієї ночі на каналі ITV транслювали фільм, і реклама сталася одразу після початку трансляції Ghost Watch. Люди гортали канали, як це буває зазвичай, і побачили цю програму з кадрами західного Лондону та великою студією. Фактично, вони дивились онлайн-трансляцію. Вони б не почули того початкового оголошення. І тому багато людей подумали, що дивляться пряму трансляцію. Це була постановка для Screen One зі списком акторів, який раніше друкував журнал Radio Times, тому продюсери не були готові до такої реакції людей. BBC швидко прибрало Ghost Watch з ефіру.
Його більше ніколи не показували повторно на телебаченні, але ефір став легендою. Запис поширювався серед фанатів на відеокасетах, а у 2002 році його нарешті випустили на DVD як телевізійну класику, заборонену 10 років. Ghostwatch перетворився на міф у прямому і переносному сенсі. У програми Ghostwatch було насправді два наміри. Перший – зробити справді гарну сучасну історію про привидів. А другий – свого роду сатира над телебаченням. В що ви вірите, що дивитесь, чи довіряєте ви тому, що вам кажуть експерти? Одна з проблем фільму Ghostwatch полягає в тому, що він був занадто блискуче написаним. Була якісна режисерська робота та акторська гра. Цей експеримент BBC змінив не лише телевізійні стандарти, а й кіно. Саме Ghostwatch заклав основи того, що ми тепер називаємо знайдені кадри. Ідея показувати вигадку як реальність, без пояснень, без музики, без коментарів. Через кілька років цю формулу використали творці «Відьми з Блер». Їхній фільм коштував лише $60 тисяч, а заробив майже 250 мільйонів. І все завдяки тій самій стратегії – створити ілюзію справжності. Навіть промо «Відьми з Блер» включало фейкові документалки, прямо як BBC у 1992-му. Без Ghostwatch не було б і паранормального явища, і десятки інших сучасних жахастиків, які ми дивимось сьогодні. Але на відміну від кіно чи книги, це сталося насправді. Люди дійсно повірили, і телевізійна реальність дійсно зламалась. А Ghostwatch був лише початком. Подивіться, які ще фейкові ефіри лякали людей у 90-х. Alien Autopsy – Fact or Fiction. 17 хвилин кадрів нібито аутопсії інопланетянина. Відео швидко стало мейнстрім-сенсацією. Ефір на Fox, повтори, VHS-поширення. Справу порівнювали з моментом замаху на президента Кеннеді, що став причиною його смерті близько години по тому. Аутопсія інопланетянина породила подібні за інтенсивністю дискусії серед глядачів. Відео піддалось перевірці, та у 2006 році творці аутопсії частково визнали, що значна частина була постановкою. Alien Abduction. Incident in Lake County. The McPherson Tape. Запис подавався як приватне відео родини Макферсон з камери їх 16-річного сина. Записи у форматі знайдених кадрів про викрадення цілої родини інопланетянами на День подяки зробили проект реалістичним і вплинули на подальший розвиток found footage у кінопрокаті. Без попередження. Телевізійний фільм, показаний на CBS 30 жовтня 1994 року. Структурно він поданий як трансляція екстреного спецвипуску новин, нібито повідомлення про падіння 3 астероїдів, що знищать Землю протягом 1 години. У фільмі використано формат живої студії і репортажі з місця подій, навіть з участю деяких телеведучих в ролі самих себе. Формат порівнювали з «Війною світів» і дискутували про етичність таких сюжетів. Сьогодні ми маємо діпфейк, штучний інтелект, відео, які можна створити за 1 хвилину. Але Ghostwatch нагадує, що навіть без технологій найсильніша зброя фейку – це довіра. Коли ми віримо обличчю на екрані, коли не ставимо під сумнів, ми відкриваємо двері, через які може пройти все, що завгодно. У 1992 році це був привид Пайпс. Сьогодні, можливо, щось інше, але мораль та сама. Не все, що виглядає справжнім – справжнє. Дякую, що дивитесь канал Темний. Перевірте, чи це відео справжнє, поставте лайк та залиште коментар.